збираємося, будемо робити медове вино. Сухі дріжджі польські. Показував, може потім покажу. Залив водичкою на 10-15 хвилин. Лісовий медок. Лимончик для кислоти. Будемо розброжувати. Тому що не знаю, який врожай, але винограду буде багато. Будемо розброжувати, поки воно розбродиться. Якраз у нас починає рости місяць. Рекомендовано якраз робити в цей період на хороше бродіння. От. Ну, таке. Слідкуємо далі. Так, наш виноград. Виноград у нас такий для затінювання. От. Багато немає, але пропасти ми йому не дамо. Технічний, дикий, Ізабела, хто як називає. Мало чи немало. 110 літрів. Це 20-літрові, 5 штук 10 вистачить. Відсіжений, але все одно в ньому, особливо після вереса, лишається мед. Тут є що будівельна рамка. От. Невеликими порціями, можна більшими. Я в домашніх умовах, в квартирі, то я невеликі порції беру, розкидаю по відрам, заливаю теплою водою, не кип'ятком, тепленькою водою і промиваю. Промиваю, віск спливає наверх, а мед розчиняється. Таким чином і промиваю віск. От, тобто все натуральне і мед не витрачаємо. І, ну, 2 в 1, скажімо. Такі ми тепленька водичка. Трошки постояли, такими рухами розмочую. Пальцями віск спливає. І потім великі жмені не брати. І 2 руками віджимаємо відерко і на перетопку. Ось щось такого плану. Вода джерельна, м'яка, підігріта і порціями. Коли чую, що пальці аж скользять від солоду, зливаю в окрему ємність і заливаю чистішу воду. От. Щоб цукристість, щоб не тут була цукристість, а іменно в суслі. В процесі цього промивання час від часу стоїть на плиті вода. Дивіться, додаємо теплу воду, щоб у нас постійно, бо мед холодний, і постійно так от потрошечку збільшуємо. Сусло проціжую через отаку грубшу, ніж марлі, щоб лишився віск. Віск ще все одно буде він проціжуватися, і в вині він буде крихти. Але початково так. Так, тепер проводимо легкий масаж. Колись люди грубі були, ногами топтали. У нас цивілізація. Ми стерильно будемо таку от. Опся. Опся. Так будемо готувати виноград до вина. По одненькому, не причиняючи йому болі. Отак. По чуть-чуть. Оце шутка. Так. Маленькими порціями насипаємо, перчатки надіваємо, бо, не знаю як в кого, в нас виноград, поки я його пережму, починає пекти руки. От. Маленькі порції насипаю, пережимаю і потім зверху знову невеличку порцію додаю, тоді ефективність перетискання, скажімо так, набагато більша.
переробляємо виноград і залишаємо його на пару днів, поки він теж почне підброджувати. Ну, у нас дріжджі, само собою, ми запустили, тому що в тому році інтересна ситуація вийшла, завжди покладався на виноград. Виноград не вибродив, так як я хотів. Він ті роки виброджував в ноль. Ті роки виброджував в ноль. А в тому році дуже солодке воно вийшло. Мусили робити чачі, бренді. Ну таке. Ну теж непогано. Вистоюємо вже чавлений виноград. Ну зараз холодно. Тиждень, можливо, прийдеться до 10 днів. І він тут почне. Запах іде, бульки помаленьку виділяються, але я ще добавлю культурні дріжджі, ті, що розброжую, в загальне сусло. Ну, поки що з кісточками, з гілочками, з усім настоїмо, поки воно теж розбродиться, але вже я буду додавати сусло медове сюди. Це воно вчора я давив. Нічку постояло, холодно, дуже холодно. Якраз така пора, виноград дозріває, отоплення ще не включають, а похолодання вже прийшло. Головне, щоб запустилися дріжджі, тоді процес, як говориться, неминучий. Вибродить, дріжджі додаю для того, щоб гарно вибродило, бо в тому році перший раз виноград не добродив. Ми робили бурбони, чи що там, коньяки, віскі, чачі, щось таке от з половини того, що вибродило, бо солодкувате воно було. Ну, якось так. Так, розводимо майже 30 цукристість. Розводимо сусло із чавленим виноградом. От. Ну, є така тенденція, що роблять виноградне вино, роблять співвідношення 10 літрів виноградного соку, 3 кг цукру, або це, якщо перевести на мед, то 4 кг меду, не літри, а кілограми, і плюс 3 літри води. Тобто, ну, це не концентроване, а якраз нормальне таке вино виходить. Я ж роблю виноградно-медове, тому що відчавлений весь виноград, доливаю медове сусло, концентрація велика, там не 30, не 32, а набагато більше, тому що з кислим виноградним соком, як розчиняється, довожу його до концентрації 32-30%, не менше. Різні ємкості, їх між собою не вирівнюю, але в кожній ємкості має бути або 30, або 32, близько того співвідношення цукристості цього всього сусла. І тоді помаленьку додаю дріжджі, нашу розводку дріжджову, і запускаємо. Воно забродить, ну, кажу, тиждень, днів 10, зараз прохолодно, це перший сонячний день. Мабуть, сьогодні бджоли пішли на обліт після майже 2 тижнів, але зато вдень спокійно перевіз, всіх на пасіку позвозив. Сьогодні точно буде обліт, сонячний день, вітру бачу немає. Ну, вернемося до вина. І кінцева цукристість 30-32, це я для себе завжди роблю. Для тих, хто хоче робити, наприклад, на 10 літрів об'єму бутля робиться концентрація, наприклад, 8 градусів, якщо нормально вибродить, то додається 10 літрів об'єму, 2 кг меду, 8 літрів води, 10% алкоголю, 2,5 кг, 7,5 літрів води відносно. 12 алкоголю,
3 кг меду, 7 літрів води. 14 алкоголю, 3,5 кілограма меду, 6,5 води. На 16 алкоголю, це так як я роблю 30-32, 4 кілограма меду на 6 літрів води. Виходить 10 літрів в об'ємі. Але це при сприятливому бродінні, якщо воно вибродить там 0 плюс 1. 2% цукру ми відносимо як 1 градус алкоголю. Це у вині. Він трошки менше, але заокруглюють. І виходить, що 2%, тобто 30, якщо виброжує в 0, буде 15 алкоголю. Якось отак. Дріжджі використовую такі у нас продаються. Для медового вина. Сухі, польські. Є, що і 18 там градусів, беру для медового вина, дуже хорошо виброжують. Тому став користуватися такими. Хоча раніше, як виноград, то ніяких дрожжів не додавав і виброжували дуже добре. Крім 20-го року щось не пішло. Вибродило, але не так. Тому додам ще отакі от дріжджі. Так, розбродилися наші дрожжі. Видно, як бродить, шпарить, булькає. Будемо тепер рівномірно його розливати по ємкостям. Там теж вже, мабуть, почало бродити, але ми дольємо наших розброжених. Так, винчик наш через добу запустився. Булькає помаленьку. Знімаємо з осаду, вже перебулькало і починає освітлятися. Була початкова цукристість 30-31. Де наша камера? Так, от бачимо десь 1,5% цукру. Це кажу 15-16% алкоголю. Так, проти сонця не буду. Це вже другий раз знімаю з осаду. Наше виноградно-медове вино. Як би показати. Щоб сонце не засвічувало. Вже воно почало просвічуватися, але ще не сльоза, як кажуть. Але дуже-дуже очищається на запах. Аромат відмінний. Присмак дуже хороший, не дивлячись на те, що воно молоде. Вже воно не бродить. Останні 2 бутля тільки перестали булькати десь тиждень назад. Це з тих, що не булькало. І на смак, кажу, дуже, має бути дуже хороше. Зараз воно смачне. Вибродило на 1%, тут десь 15-16 градусів алкоголю. Сонце в бокалі.